Доброго дня, шановні мої господарочки! Сьогоднішня наша передача наближається до самого більшого свята всіх українців – Великодня. Ми будемо готувати, як бачите, справжні м'ясні страви, бо кожен українець на свята завжди готує м'ясні страви. А щоб вони були вдалими, ми запросили пана Мар'яна, який нам сьогодні дуже-дуже допоможе. Доброго дня, пане Мар'ян. Ми будемо готувати дві такі поважні, гарні великодні страви. Ну, то що ж, приготуємо? Ми приготуємо печений сальцісон. По-нашому, по-українському, так він буде сальцісон, так і називається, і домашню кобаску, яка буде посвячуватися на Великдень. Ну, то ж, візьмемося до роботи. Для приготування наших страв сьогоднішній нам треба, я знаю, точно, свину голову, свинячу голову. Ну, а далі далі розкажуть. Для приготування сальцісона треба голову. Голову будемо ми обрізати, потім будемо її нарізати на тоненькі шматочки такі, і будемо начиняти в її шлунок. Називається мацюк, шлунок, і можна починати так все міхур, який це все свинячі два органи. Це є шлунок і це є міхур. А на кобаску, ми самі знаєте, це є кишечка. Угу. І все. До приготування нашого сальцісону і кобаски нам тільки потрібно часник, сіль, перець. Все більше, то сугубо всі чисті продукти, які повинні бути для приготування нашого блюда. А часом, кажуть, до сальцісона додають язика чи шматочок м'яса. Як на то подивитися? На то, до сальцісона, що він був досить смачний, саме краще додати це кусочок говядини. Тому що говядина дає свій присмак. І так само до ковбаси додаємо говядинки трошки, але говядинка треба, щоб була таке чуть не молочної телятки, а щоб була трошки старша говядина. Щоб говядина витримана трохи. Вона була говядина, щоб хоча б щоб вона щоб м'ясо було таке більш плотне. Ну, я сьогодні приготувала з вашою допомогою, підібравши говядинки, гарний такий, бачите, вирізки, шматочок. Ну і для нашої ковбаски ми приготували шматочок свинини. Це в нас є передня лопатка. Передня лопатка. Давайте уточнимо трошечки так більш детально, що стосується ковбаски. Яка на домашню печену ковбаску, бо ми сьогодні говоримо, власне, не про копчену, а про печену домашню ковбаску, можна ще взяти які шматочки свинини і можна використати? Для приготування ковбаски можна брати любі, чи обрізки з м'яса. Чи, якщо маєте можна передню лопатку, хто має задню лопатку, немає різниці, яке м'ясо свине брати. А як на рахунок шпундерока можна додати? Можна додати туди також чуть таке жирніше, можна шпондера, кусочок урізати так само. Щоб були шматочечки сала, бо то дехто любить. Так. Щоб кубаса мала український вигляд, бо без сала то не є кубаса. Українська, так. Ну, бачите, тут маємо можливість трошечки відхилитися від стандарту того, що ми будемо брати. Тобто ми будемо використовувати м'ясо говядини, м'ясо свини, а ви зможете, в залежності від того, як у вас є можливість, що маємо підготовлено, використати, тобто наше м'ясо буде... Це м'ясо, яке має хто ми тут будемо використовувати шматочок від голови жирочку, дамо собі трошечки його в ковбаску, в сальцісон. Одним словом, будемо готувати справді такі, ну, вже старі і сучасні українські страви, такі, що вже і слинка котиться. Ковбаска і сальцісон. Знову нагадую, хто прийшов трошки пізніше. Так, пані Юля, щоб ми всі були зайняті якоюсь роботою, я вам даю відповідальну роботу почистити часник. Так, давайте. О. Скільки нам треба буде на ту кількість? На ту кількість до сальцісона і до ковбаски нам треба хоча б 4 головочки часнику. 4 я маю. Бо якщо часничку багато є, він надає смак і ковбасці, і сальцісону. Досить такий приємний наш гостренький смак. Та. Забираємо перше з нашої голови, вирізаємо
очі, щоб ми нам не мішали. Тепер ми обрізаємо вуха. Коли обрізаємо одне вухо, обрізаємо. Друге вухо. Так, тепер з вуха треба вийняти зі середини те, що... Лишнє. Лишнє. О, обрізаємо те, що лишнє з вуха. Викидаємо. Викидаємо сюди, викидаємо. Воно тут нам не потрібне. О, вуха вирізали. Тепер вухо. Викидаємо. Беремо друге вухо так само. Вирізаємо зі середини. Ми обрізаємо тепер щоки. Щоки. Я знаю, що багато кухарів готують особливі оці щоки окремо, як м'ясо, тому що воно так дуже м'ягеньке, та? Я наскільки щоки, розумію. Щоки так само можна замаринувати їх і так само можна запечити, так само воно буде похоже на... На підгарля. Такі, на, то є підгорлиця та сама, то щоки так само можна зробити, як підгарля. Файно його можна поперчити зверху, чи червоним, чи чорним перцем. І, але перед тим замаринувати і можна спечити. Тоді так запекти. Само. І запечити можна так само, і буду подавати так само, як взяти як підгарля, або навіть як шпондер його можна легенько понарізати. Угу. Воно таке буде... воно дуже ніжне м'ясо. Тут м'ясо... таке особливе м'ясо, так. От тих щік, воно дуже таке цікаве. Воно переросту, м'ясо зі салом перерощене файно. Так, тут такі особливості. Коли ми пообрізали щоки, тепер будемо вирізати з голови язика, щоб язик нам був цілий. Треба нам язик виняти, щоб він був цілий. Ми будемо його нарізати так само дрібненькими смужками. Теж до, піде нам до цього, до сальцісона, так? До сальцісона, так. Ще часом сальцісон називають зельц. Зельц до сальцісона так, також можна додати. Можна додати серце і нирки. Так само нарізається серце і нирки. Сирі чи серце? Відварене? Ні, сирі сире. Так само. Якщо ми робимо сирий сальцісон, зі всього сирого, значить все повністю робиться сире. Угу. Додається серце і ще нирки. А добре, яка різниця між відвареним і сирим? Різниця тим, що виварюється відварено, все то виварюється. Все йде в бульйон. А в сирому воно всього стається в самому шлунку, там, де ми будемо начиняти. Угу. Весь смак буде, дасть. Смак буде кращий, спеціально. Угу. Ну, то не полінуйтеся, бо кажуть, простіше трошки з відвареного. Простіше відварив, взяв, начинив шлунок, можна варити його, чи можна чуть-чуть потім підпекти. Можна ще робити інакше, чуть-чуть голову підварити. Порубати на куски її, підварити так, щоб чуть-чуть як від кості відставало. Щоб легше було розібрати. Легше було розібрати. І після того відвареного так само нарізається на кусочки, починається шлунок чи міхур і запікається ще, треба до, чуть не до 2 години, ну не 2, до 1,5 години треба ще запечити. Хоч хвилин 45 на одному боці і 45 на другому боці ще так само запечив в духовці. То буде такий не печений, ні не варений. А робиться ще сальцісон просто варений. Значить, то так само все відварюється. Можна його, можна на м'ясорубці на грубому ситку змолоти. А можна сальцісон так само робити, брати його, нарізати на кусочки. Хоч і відварений, все рівно дрібненько нарізати. Тоді начиняється. До всього так само, до сальцісона вареного, додається трошки розсолу на тому, де голова варилася. Голова варилася. Добре додати трошки шкірки, не трошки, а навіть багато так більше, шкірки. Щоб воно... для того, щоб була в'язкість, так. Самі, той самий желатин. Шкірка має натуральний натуральний желатин.
Але шкірку завжди треба змолоти на льняному ситку, щоб воно не відчувалося, щоб не відчувалося тих хрусточків, які, щоб воно було м'якше і циво. Хто любить, можна і трошки кусочків нарізати самої шкірки, але в більшості краще відварити і перемолоти так на детально. Так, ми беремо такими шматочками, подовгостими кусочками. Це все м'ясо, яке ми обрізали з голови. Угу. Ото, беріть, пані Юля, я буду там ще обрізати та, далі. Та, а я вже буду ножем та, нарізати. Подовгостки з трушками. Добре, файно, давайте. Я сьогодні чисто всю. Ви разом з ними. Ми обрізали голову, бачите, залишилися в нас самі костомахи з голови. Наші ці костомахи нам потрібно трошки навару для того, щоб ми дали для голови, щоб так само відварився желатин той з голови. Ми ті костомахи порубаємо на дрібніше, добудемо з голови мозок, мозок можна потім собі зажарити. А ті костомахи кинемо в каструлю і треба так, щоб хоча б годину, саме менше вони покипіли. Ви маленькій кількості води. Маленькій кількості води, для того, щоб була желатин. Желатин вивалився. Який ми будемо додавати до м'яса, яке ми обріжемо. Ясно. А ще одне питаннячко. Якщо ми кладемо його відварюватися, що ми в воду ще до того даємо? До води можна додавати. Якщо ми будемо варити той рослин, можна за два листочки лаврового листа кинути. І за 3-4 душистого перчику. Морква, петрушка, морква, цибуля. Петрушка, цибульку можна дати для навару трошки. Трошки для смаку, для так? Для смаку, так. Сіль. Сіль можна давати, або ми, щоб ми не, якщо сіль ми дамо, щоб ми потім не пересолили сам сальцісон, то ми ліпше будемо солити вже потім тільки саме. Все разом. Я зрозуміла. Пам'ятаємо, що відварюємо бульйончика, даємо до нього лавровий листок, перець з горошком, можна дати цибулину, сіль краще не давати. Я зараз розрізаю щоку. Так, ми з паном Мар'яном якраз обговорюємо. Бачите, яке гарне сало тут? Сало його з пророщеним м'ясом. Так, його запекти, воно було дуже так смачне. Так само можна запекти його. Так, я кажу, дуже часто в європейських ресторанах подають печені щоки. Бачите, це є такий делікатес європейський. Так. А в нас воно окремим пунктом не йде. В нас сало є сало. Дуже файно виходить. Омив одну щоку, я зняв з неї шкірку, і ту щоку можна додати до ковбаси. Так як в нас трошки маємо жира буде. Тут ми кусочки такі, бачите, саме м'ясо, і треба, щоб воно чуть була ковбаса жирніша, ми ту щоку можемо додати до її ковбаси. Так. Трошки жирнішого, сельця дамо. Дамо сельця, я далі щоки ріжу. Ті костомахи, перед тим, як кинути в каструлю варити, треба їх добре сполоскати. І потім ми кидаємо в каструлю для того, щоб відварити, щоб нам була желатина на сальцісон. Щоб ми цей відвар ми будемо додавати до нарізаного того м'яса, яке ми будемо начиняти наш шлунок. Ну і зараз ми нарізаємо вушко. О, тут пан Мар'ян мені підказує, що хто любить хрустики в сальцісоні, обов'язково додавайте вушко. Воно нам дає таку хрумку, так? Так. Та, то таке особливість. Ну і наскільки я знаю, багато хто з господинь люблять коптити вушка до пива. Теж така тепер популярна закуска, яку використовують. Ну, ми наше вушко використали до сальцісона. От такими тоненькими скибочками, як можна тоньше наріжемо, щоб воно дало нам таку особливу хрумку, бачите.
Ось так. Наше нарізування підходить до кінця. Нам ще лишився язичок. М'яско на ковбаску ми відклали. Може, я поріжу ще шматочок тої говядинки, що ми казали. Говядинку обов'язково треба порізати, да, такі твої смужками маленькими. До сальцисона ми ще додамо. Так. Для того, щоб наш сальцисон не був такий дуже жирний, адже в нас тут багато, бачимо, жиру є, так як ми на початку казали, ми наріжемо говядинки. Маємо два шматочки, в середньому вони в нас візьмуть десь грам 300-400 грамів. Ми їх наріжемо невеличкими шматочками такими і розбавимо, як то кажуть, те жирне, те жирне за рахунок говядини, трошки зробимо його більш таким м'ясним. Ну тож, нарізаємо. Щоб внутрішні не давали нам запах специфічний, і ми могли спокійно начинити наш сальцисон, пан Мар'ян його чистить сіллю, содою і трішечки оцету, потім дамо ще. І от за рахунок цього ми щистимо верхню частинку, верхній шар з внутрішніх, не буде цього специфічного запаху. І ми отримаємо гарний для начинки мацюк і міхур. Тобто і ту частинку ми отак чистимо від того верхнього шару. На дві сторони, внутрішню і зовнішню. Потім зовнішню сторону ми міняємо місцями з внутрішньою. І за рахунок цього в нас буде, дістанемо гарний результат. Наші кісточки відварюються. Дали лавровий листочок перед горошком. Кубаску ми будемо пекти, але вона в нас буде мелено рублена. Тобто шматочками частинка меленого. Буду саме простішу роботу робити, ну, як завжди, я ж користаю моментом, маю гарного головного нашого гостя, який то готує, а я тільки на підмогу, тому роботу тут попроще. Я буду молоти, пан Мар'ян буде нарізати. Кращі кусочки ми будемо давати для того, щоб були кусочки рублені кубасці. Так, то ми їх відложимо. А ті гірше, те помелимо на цим. Ну то все, віддавайте мені що молоти, так. Я мелю. Частинка м'яса вже змелена, тепер нарізаємо, показуйте, які шматочки, я теж поприймаю участь. Не по довгості, а нарізаємо квадратики. Кубиками, так? Добре. Ось так. Піде? Файно? Так. О, файно. Ми сьогодні вчимося всі дружно. І на Пасху, я думаю, що весь Радехів наш буде мати домашню печену ковбаску. І складаємо все в одну посудинку. Гарно, давайте. Так. Сало. Сало так само нарізаємо, так само, такими кусочками. Як наш кварки? Наш кварки, чуть більше. Угу. Я люблю дрібненько, поріжу дрібненько. Ну все, і тепер до ковбаски нашої часничок. Щоб не душити, ми часокодавку. Ну, так, ми його через... перемолоти два рази через м'ясорубку. Два рази через м'ясорубку, візьмемо. Всі в нас різнішому чисто. До сальцисона два гарних таких добрих кулаки даємо. Чеснику. Навіть три. Три кулаки чеснику. Підсолюємо м'ясо тесто на кубаску. Я перетру трошечки ступки. Щоб кобаса в нас була набагато смачніша, добрі кусочки м'яса нарізати,
і його поставити в холодильник. Кусками більшими нарізаний і хоча б, щоб воно одну ніч промаринувалося. Можна дати навіть перчик поперчити. Перчик, сіль. Так. І так перемішати і залишити хоча б на... без часнику. Без часнику. Без часнику через ніч м'ясо вимаринувати. Так промаринувати, і потім ми даємо для того, щоб воно промариноване, щоб воно натягне вже саме м'ясо в себе ті всі смаки. Так, а потім ми ж тільки його підкреслимо. А потім ми додаємо часничок для того, щоб був запах. Угу. Перець свіжо змелений в ступочці, даємо собі так його. Ну, гарно так. Так, досить? Більше? Досить. О, достатньо. Тепер ми то, що будемо переминати. Є особливості якісь того всього приготування? Ні, переминати це чим подовше. Вона навіть відбивати так само, як відбивається м'ясо на котлетку. На котлету чи на зайця. На зайця, угу. Вона його відбити. Так, колись один майстер ще польський казав мені, як він робив ковбасу, каже, якщо злоба капає, тоді ковбаса помішана, значить добре вимішано. Ага. Нагадую всім, що добре було би на ніч поставити м'ясо трошки примаринувати, але оскільки ми не зовсім були до того підготовлені, я не зовсім в курсі, як то готувати. Робимо так, але на увазі маємо, що краще зробити трошечки інакше. Так, підмариноване м'яско. Ну, я вже наступного разу тепер, буду готова до того. Щоб завжди я собі так, ще колись, тато як робив ковбасу, щоб спробувати, як на смак ковбасу, робиться, зробити можна маленьку котлетку. І взяти на чисту сковорідку, влити олії чи смальцю і піджарити. Котлетка має бути чуть-чуть більш так просолена. Тобто вона має трішечки пересолена. Пересолена. Тоді смак ковбаси буде холодної, досить такий гарний. Да, ну, пам'ятаємо минулу передачу, як наша Валентина Олександрівна робила котлетку з риби. Ми таким способом також пробували. Дуже часто в кухні використовують власне такий спосіб попробувати, що буде всередині як начинка. Пам'ятаємо той варіант, коли готується кров'янка. Теж маємо дати маленьку котлеточку присмажити і можна скуштувати, попробувати, що будете начинати всередину. І тут, як наш пан Мар'ян каже, будемо пробувати котлеточкою, яка степінь просоління і проперчення нашої ковбаски. Так. Зараз ми це все будемо пробувати. Значить, тут у нас є пробна котлеточка з ковбаски. Тепер заправляємо наш сальцісон. Так, солі, даємо перець. Так, о, далі трошки. Я дам 2 чайні ложки вже. Так. Угу. Навіть ще трошки є, трошки, тому на можна досипати. Так. Все. 2,5 чайних ложки перцю і ви десь столову ложку солі наразі так, дали. Так. Але пам'ятаємо, що перемішаємо і спробуємо котлеточку. Ми так само зробимо таку котлетку, щоб для проби. Угу. Ну і додаємо до перемішаного нашого м'яса так, трішки нашого бульйону, який ми відварювали, як пам'ятаєте. Ну десь плюс-мінус, щоб було так, як в бульйончику. Він у нас трошечки загарячий, але ми його все-таки додамо. Зараз він трошки вихолоне. Так, зараз ми зробимо потрібну консистенцію. Угу. Запах. Можна вже їсти. Ще трошки? Ще треба трошки додати. Ще трішки. Отак, вважайте. Обережно. Зараз ми будемо мати, яка консистенція мала би бути, так, нашого. М'ясо повинно бути таке добре зволожене. Скажемо так, так. О. Файно. О. Ще трошки, Юрик, додати. Ще трошки додам. Так, ще трошки додаю. О. Ми маємо вже готову масу. Тут маємо сіль ми додали, перець додали, чесничок додали і трішечки розсолу.
Так. Наша готова суміш для того, для того щоб начиняти наш... Для того, щоб начиняти, нам ще треба буде зараз голку таку. Сягати, зашити, зашити. Зашити шмунок. Угу. І так само мікур зашити. Угу. Угу. Ну, готові. Готуємо далі. От маємо сацісон, сам начинка вже готова. Вона має отаку консистенцію, можете тут глянути. Беремо так само котлетку з ковбаски, начинка і начинка з сальцісону. Йдемо пробувати на сковороді степінь його солі, перцю, приправ, часничку. Зможемо оцінити приблизно, який так, буде результат. Який буде на смак наш готова продукція. Так, давайте дивимося. З ковбаси, а сальцісона вона трошки розвалилася, бо вона не розрахована на то, бо тут шматочки. Ну, пробуй. Пробуємо смак. Мені файно, люкс. Дуже гарно. Що стосується на ковбасу, як ви там казали, трішки пересолити, то мені якраз добре, певне, трошечки додати солі, як на мене. Треба солі, трошки додати. Трошки додамо солі, зараз спробуємо там. Тут нас. О, тут добре солено. Добре солено. Якраз добре. Так. Ми посмакували, чуємо різницю. Ковбасу чуть-чуть підсолимо, а сальцісон якраз то, що треба. Якраз то, що треба. На низ під цей, так, викладаємо що? Дубові, в мене дубові протики. Можна використати вишневі, так. Буде гарно. Робимо рішоточку таку, так? Рішіточку, щоб не пристав нам сальцісон до цього воду, бляшки. Жира нічого не треба нам. Ми будемо давати на низ воду, і він, по суті, буде от на тій водяній парі, на тій водяній бані буде готуватися. Дуже цікавий такий, бачите, народний спосіб. У нас буде отак от. Так, і ми зараз з паном Мар'яном вже обговорювали це, що приготування буде дуже довгим. 2 години, так, правильно я кажу? 2 години на одну сторону, потім перевертаємо на 2 години на другу сторону. Температура приготування в районі 120-150 градусів. Так, вода пильнуємо. закипить, і тоді ми менший вогонь робимо. Так, збавляємо вогонь, і на малому вогні воно має пропаритися собі, скажімо так, десь приблизно 4 години. 4, навіть до 5 годин можна. Так, потім треба буде класти на нього... Потім на триво і наверх спресувати, хто, ну якщо є прес, добре пресом. Сильним пресом затискати. А якщо немає, то можна камінь наложити. Ну, щось тяжке зверху. Ну, народний спосіб №2 – 3-літрова банка з водою. Ну, то більше навіть треба, чим одну банку. Так, ну, будемо старатися таким способом якимось викрутитися. Начиняємо шлунок. Тут уточнення, внутрішня сторона природня йде наверх, а зовнішня сторона йде вниз, всерединку. І її, по суті, ми начиняємо з внутрішньою стороною, зовнішню сторону. Ось так. Так, наш є шлунок вже наповнений, бачите, так тугенько. Тугенько наповнений. Зараз ми його зашиємо, всі дірочки ми зашиємо і отримаємо вже готову формочку. Тепер маємо тут... міхур, його теж наповнюємо. Тут у нас дуже цікава буде ситуація, бо він буде кардинально збільшуватися. Це буде цікаво. От. О, то в нас є міхур. Бачите, як він кардинально нам збільшився. Так, і трошки ми ще залишили, бо тут треба ще до заправити. Певне, може, спочатку зішиємо тоді. Можемо, потім. Угу. Все, зараз ми будемо те все гарно зашивати. Зашиваємо наші всі дірочки, як то
воно називається хірургічним швом. Хочу тут детально уточнити для всіх, бо є в нас глядачі, які не зовсім в курсі. Нитки повинні бути натуральні. Вони можуть бути або ляні, або бавовняні. Хімічна, синтетична, це все нас не підходить. Навіть якщо мінімально 5% хімії якоїсь в нитках, це ну, кардинально не підходить. Тільки спеціальні нитки для харчових продуктів. Уточнюйте обов'язково при купівлі, щоб не попасти в просак, як то кажуть, і не зіпсути свою страву. Ну, у мене є ляні нитки, натуральні ляні нитки. Акуратно тут все досуваємо, я поховую. Все, файно. Наші підготовка закінчена. Так, залишився, можна сказати, останній штрих перед тим, як кладемо пектися. Так. Ну, дядько Мар'ян, показуйте, як тепер то, пан Мар'ян. Треба брати голкою і поколоти поверхню. Поверхню. Щоб не тріснуло. О. Перевертаємо, колемо. Угу. О. Так само беремо тут, колемо. І всіх сторін, там перевертаємо. Тут я хотіла би зразу додати, що на дно нашої бляшки ми виклали спочатку дубові гілочки і присипали трішечки перець горошком, щоб аромат дало, як буде кипіти внизу водичка, нам дасть аромат і наші сальцісончики будуть зразу натягувати запаху гарного. Ну і хватить. Досить, так? Все. Вийшло літру води буквально. Так, уважно подивіться, кип'яточок, гаряча пічка. Вставляємо. Так. Ну і в нас залишилося ще доскладати тільки ковбаску нашу. Ковбаски ми робимо невеличкі, щоб кільце, от рівненьке кільце, зручно було класти вам в кошечок. Тому у нас сьогодні ковбаски всі коротенькі. Готову ковбаску трішки поколем, щоб так не сильно, але дати їй можливість, щоб пара виходила. Даємо трошки якоїсь жирку на дно. На дно дамо чуть-чуть водички. Трішки водички. Так, водички даємо, гарячої водички так само і ставимо її. І ставимо її печі. Друзі мої, господиньки, печемо годину-півтори, до півтора години. Так, і вона буде нам готова, файна. Духовка має бути нагріта добре, і тоді ставимо в гарячу духовку. Так. Кладемо. Там на шматі печеться, файно. Наш сальцісон печеться, оскільки приготування займає до завтра. Ми не зможемо стільки часу тримати нашого гостя в нас в гостях. Ми будемо зараз обговорювати, як завершити всю цю процедуру. Так, ну, пане Мар'ян, розкажіть, що ми доробляємо і як закінчуємо приготування? Ми закінчуємо 4 години сальцісон у нас попечеться. Після того ми дві години на одну сторону, дві години на другу сторону. Після того ми накладаємо якусь, якщо немає преса, який закінчується. Чекаємо до холодного чи гарячим? Чуть-чуть відмінив минут 15-20, ну до півгодини він чуть-чуть пристиг. Трошки. Ми накладаємо зверху дошку, можемо, якщо, і зверху якусь вагу, хто має, бо навіть камінця, хто такого має тяжчого, як колись капусту накладати, той самий камінець можна використати на щоб він нас отримав певну... Щоб він нормальну вагу
і спресувався так, що він мав форму таку, форму, яку нам треба. Яку треба, так. Так, ковбаска наша ковбаска приготується. Ковбаска до півтора години вона печеться, вона потім дати, що вона трошки. Хто любить, то для проби ми спеціально зробили маленький один кусочок ковбаски, щоб так, щоб спробували, яка щоб буде. Язик не втікав нам далеко-далеко. І тоді, якщо ми попробували кусочок, то... Два шматочки ми будемо мати вже так, в кошечок до пасочки. Так, і... Скільки часу наш сальцісон мав би під пресом полежати? Під пресом він може лежати навіть сутку. Сутку, сутку. Він сутку. Добре, добре вистоїть. Добру вистоїть, добу вистоїться, потім в холодному вигляді. Давайте обговоримо ще одне питання, яке мене і, напевне, багатьох наших господинь буде цікавити. Скільки часу він буде свіженький нам до паски чекати? До паски сальцісон може лежати навіть тиждень часу, може нічого. В холодильнику? В холодильнику. Можна сальцісон, якщо, наприклад, не використався, от як ми так і ми зробили два сальцісони, нам, наприклад, не треба нам на свята два сальцісони. Сальцісон можна положити в морозильну камеру, і після того, з морозильної камери, коли виймає з морозильної камери, його не можна, щоб він зразу різко кладемо в холодильник. Кладемо в холодильник, і вже коли він вже буде такий нормальний, чути, що він, розморозився. Розморозився, тоді ми нарізаємо. Нарізаємо, використовуємо. Використовуємо, запрошуємо так, гостей. І запрошуємо гостей, і там якусь чарчину, і тоді вже ми продовжуємо святкуємо, далі. Святкуємо, святкуємо. Великдень чи провідну неділю. Так. Ну, тож, оскільки далі нам залишилося саме таке цікаве і приємне, пане Мар'ян, ми сподіваємося вас побачити в нас на передачі знову. Від нашої аудиторії щиро вам дякую за науку, за допомогу в такій складній дуже для господинь справі. Сподіваємося прикликати до нас гості, як буде наш сальцісон готовий. Ми посмакуємо, і ви зможете побачити це на нашій сторінці у Фейсбук. Ми обов'язково це зафотографуємо і покажемо, щоб не думали, що ми наших гостей відпускаємо просто так. Дякую. Дякую дуже, що ви до нас погодилися і стільки багато цікавого нас навчили. Ну що, хочу привітати всіх з наступаючими святами Великодними, побажати всім, які нас слухають, насамперед здоров'я і успіхів у вашому житті. Шановні мої господиньки, шановні наші глядачі, від імені нашої куховарні щиро хочу вас привітати з святом, яке вже стукає нам у двері. Як кажуть, Пасха всіх на носі. Чекаємо вас до нас на сайт, запрошуємо до нас на нашу сторінку Facebook. Сподіваємося на нові зустрічі з нашими глядачами, які багато знають, багато вміють і зможуть поділитися з нашою аудиторією новими якимись рецептами, поділитися своїми знаннями. Ще раз запрошуємо вас до нас на нашу куховарню. До нових зустрічей!